Теплі кабінети, сучасна реєстратура та нове обладнання – все це тепер є в дитячій амбулаторії Південного мікрорайону. Тут повністю замінили усі комунікації та оснастили необхідним обладнанням. Жителі району кажуть, на роботу амбулаторії чекали протягом 2 років. Видно, що дуже красиво, все дуже по-современному зроблено. В реєстратурі нас швидко дуже обслужили, не було черги к врачу. Ну, все дуже добре, дуже красиво, дуже ярко. Амбулаторія на 100% укомплектована лікарями, медичними сестрами. Перш за все, зробили умови для медичних працівників, для лікарів, для медичних сестер, для санітарочок. Також гарні умови зроблені для маленьких пацієнтів і для їхніх батьків. Амбулаторія обслуговуватиме понад 7 тисяч юних пацієнтів. За здоров'ям малечі слідкуватимуть 8 педіатрів. Також тут чергуватимуть і вузькі спеціалісти. Переконались у якості роботи оновленої амбулаторії. І депутати міської ради результатом задоволені. Що я хочу відмітити, що міська влада, депутати Буряк Володимир Вікторович, які такі соціально потрібні об'єкти, доводимо ми до кінця. Це намного облегчило життя наших батьків і дітей, тому що тепер не треба необхідності виїжджати на космічний мікрорайон, де їздили ті останні кілька років діти, і лічитися, і посещати лічі непосередньо на своєму районі, де проживають. Сюди приходять сотні мам і пап, тому как бы, не важливо, просто це лікарня, ну, по місту жительства ко мені точно так же відноситься, к моєму дитину, тому ми сюди приходимо. В кінці 2019 року об'єкт був введений в експлуатацію, і ми бачимо зараз хороший результат. Зараз в амбулаторії доукомплектовують обладнання, фізіотерапевтичний кабінет, а ще батьки чекають на відкриття лабораторного центру. Це дозволить здавати аналізи теж в амбулаторії. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z.